За час свого існування як поліцейських офіцерів громади ми здобули якісь певні напрацювання, які хотілося би висвітлити. Якщо коротко, без цифр, бажання ваше, цифри будуть висвітлені, просто чи озвучувати статті вам, не озвучити, вони будуть розписані. За час нашого працювання з 13.03 по 13.06.21 року поліцейськими офіцерами громади було складено 92 адміністративних протоколи та постанови, 45 з яких на час 13.06 по них було прийнято рішення, накладено стягнення на 19 453 гривні. Однак на цей час не були розглянуті дві статті 130, це керування в стані алкогольного сп'яніння, де по 17 тисяч штрафу не розглянуто і не накладено стягнення, та дві 44-3, частина перша, порушення щодо карантину людей, а саме недотримання карантинних вимог перевізниками. Це таких було складено два адміністративних протоколи. Один з них по суду розглянутий, накладений штраф 17 тисяч, однак порушником ще на той час не був оплачений, один ще був не розглянутий. Винесено 6 термінових заборонених приписів кривдникам, які вчиняли домашнє насильство. Проводилась робота з підобліковим елементом, а саме перевірялися адміннаглядні особи, які стоять на профілактичному обліку у Долинському відділенні поліції, особи, які формально підпадають під адміністративний нагляд, де проводились бесіди щодо недопущення ними будь-яких правопорушень, що могло би в подальшому призвести поставлення їх на облік, сімейні кривдники, раніше судимі та власники зброї. Також ми спільно із підприємцями, яким би хотілося подякувати, це і на Долинських ринках, нам вдалося здійснити виїзди в сім'ї СЖО, де були вручені солодкі пакунки дітям, також були надані продукти харчування, які також вручали жінкам, це було особам похилого віку, це було також висвітлено. Проводимо постійні патрулювання лісових масивів та прибереглових зон на факт виявлення незаконного порізки лісодеревини та вивезення піщано-гравійної суміші. Було затримано одну особу, яка на межі села Якубів та Підбере здійснювала незаконну порізку лісодеревини породи дуб. Однак в зв'язку з непоставкою цієї території лісового масиву на облік в ОТГ, воно рахується як сінокос, тому особа до кримінальної відповідальності не змогла бути притягнута, що це є велике упущення. Можливо, при обговоренні комусь в майбутньому включиться це питання і вдасться вирішити цю ділянку лісового масиву. Також було доставлено у Івано-Франківський обласний психіатричний центр, здійснено супровід 6 осіб, які хворіють на психіатричні розлади здоров'я. Проводили профілактичні бесіди у школах з дітьми, також роз'яснювали їм відповідальність за вчинення різних правопорушень, показували оснащення автомобіля, які повидавали поліцейським офіцерам громади. Найбільший акцент проводили на дотримання правил дорожнього руху, так як коли ми проводили бесіди, наступали канікули. В загальному на даний час коротенько все. По статтях розписано, є запитання. Дякую. Чи є запитання у членів виконкому? Немає. Всі слідкують за роботою наших поліцейських офіцерів. Я хочу відмітити хорошу роботу, хочу відмітити, напевно, не тільки я, і старости бачу. Також всі махають головами, що нормальна співпраця є, порозуміння є, і робота ведеться. Звичайно, є куди так попрагнути, ми ж досконалості немає, але робота поліції на якісно іншому рівні. Дякуємо вам, дякуємо вам за роботу, і надіємо, що далі нам буде тільки темпи покращуватися і
робота буде ще більш ефективною, і користі для громади принесе більше. І люди будуть відчувати і свою безпеку, і допомогу, і так далі. Дякую. Дякую, до цього йдемо. Шановні колеги, якщо немає більше запитань, хто бажає взяти участь у обговоренні? Також немає. Пропозиції, зауваження до проекту рішення немає. Голосуємо. Ставиться на голосування проект рішення про звільнення поліцейських офіцерів Донецької територіальної громади за період часу з 13.03 по 13.06.2021 року. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утрималось. Одноголосно. Дякую.